Ну і в той час, коли йдеться про використання коштів платників податків Мукачева, які, як кажуть, активні громадяни, використовуються радше на потреби близькі до особистих інтересів владної верхівки, залишається чимало невирішених питань та нездійснених передвиборчих обіцянок. То ще варто сподіватися, що гарні обіцянки жителям сіл, які погодились приєднатись до Мукачевської громади, будуть виконані, піддаються сумніву. На початок своєї каденції, як і голова, так і провладна більшість наших депутатів заявляли про дуже багато надбань, які вони хочуть зробити в цьому періоді. Ці обіцянки, вони лишилися обіцянками. Залишилися обіцянки і освітлення, яке мало бути закінчено в кінці 2016 року, залишилися обіцянками і до кінця 2017 року всі відремонтовані дороги, тобто зроблені поточні капітальні ремонти доріг. На жаль, це все поточна робота цієї влади, і вона, як пообіцяла, так вона і залишила ці обіцянки на папері. На жаль, це і є сутність цієї влади, це є сутність цих депутатів, які активно підтримують керівництво нашого міста. Ви знаєте, яка більшість сьогодні керує в нашому місті? Це провладна більшість партії ЄС. Іван Білащинець наводить кілька прикладів, які доводять, що обіцянки так і залишились невиконаними, називає кілька об'єктів, відсутність яких не роблять честь місту. А це і відсутність будинку культури, який сьогодні в нас, його немає в місті. Тільки в цьому році розпочато якусь долю робіт по будинку вчителя, тобто будинку русинів, як ви знаєте. Розібрали кришу і нічого далі не роблять. Я вже не говорю у таких сферах, як спорт. Спорт взагалі у нас практично у нас немає не спортивних майданчиків, у нас немає не спортивних залів. Влада в принципі не цікавиться. Ми самі знаємо, що здоров'я це те, для чого повинні ми жити і жити наші діти. На жаль, влада цим не цікавиться, їй це не цікавить. Владу цікавить тільки ті об'єкти, які приносять їм зиск. Нагальної потреби для будівництва цього об'єкту, я думаю, не було. Другим таким великим досягненням в скобочках нашої влади – це реконструкція будинку офіцерів під будинок культури. На жаль, цей об'єкт мав бути закінчений на початку 2014 року. І кошторисна вартість його складала біля 18 мільйонів. На жаль, уже витрачено більше, як 70% із затверджених 50 мільйонів. Владу цікавить єдине – це їх зиск і більше нічого. І маючи такі великі проблеми по місту, влада взялася за створення Мукачевської об'єднаної територіальної громади. Експерт каже, в той час, коли є десятки невирішених питань по місту, як от проблеми з дорогами, дахами, багатоповерхівок, благоустроєм, чомусь влада взялася активно приєднувати навколишні села, і пояснення цьому має зовсім просте. Влада має в цьому зацікавленість. Чому? В першу чергу це земля. Але земля землею, але перед тим, якщо б влада була чесна перед своїми виборцями, своїми мешканцями міста, вона би як мінімум через опитування знала думку, а не підкалимно винести рішення на затвердження сесії. Прості люди, які сьогодні сплачують податки і утримують цю владу, що дасть корисно це об'єднання. На жаль, цього не зроблено і до сьогоднішнього дня ніхто нічого не говорить. Яка позитивна сторона цієї, можу так назвати, зділки буде для простого жителя нашого міста? Сільські селищні ради, які дали згоду на приєднання, це вони несуть за це відповідальність. Питання, чи матимуть користь від об'єднання жителі сіл, очевидно, відкрите, адже якщо у місті є стільки невирішених проблем, то говорити про те, що їх вирішуватимуть у селах, навіть не доводиться. І це цілком очевидно, кажуть експерти. Тим часом обласна державна адміністрація розглянула листи Мукачевської міської ради про надання висновку щодо рішення про добровільне приєднання сіл Лавки, Шенбурн, Павшино, Нижній Коропець, Нове Давидково до Мукачевської міської територіальної громади міста Мукачева Закарпатської області. Наразі документи повернули до міської ради на доопрацювання. Є деякі розбіжності з діючим законодавством. Вони просто дуже спішили
ми направили їм на доопрацювання. Їм ніхто не відмовив. Значить, ми чітко розписали, що, куди і як. Є Конституція. Перше, я не є тлумач Конституції. Вони направили мені на відповідність, щоб я дав висновок Конституції України. Це чисто прерогатива тільки Конституційного суду. Друге, законом України ми чисто розписали, де не відповідає, в тому числі, Земельному кодексу. Вони мають звернутися до Верховної Ради, поміняти межі міст, розширити межі міста, зужити межі району. Це не ми робимо, це норма закону. Якщо це буде зроблено в правовому полі, а не ура, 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 значить, на ура, тут нічого немає, значить, без мого висновку, хоча цей висновок не передбачений законом про місцеві державні адміністрації, ми все вказали, чітко в кінці написано, направляємо на доопрацювання. Вони все одно ж не попадають в цей бюджет, бо вже сьогодні мали би слухати наші парламентарі бюджет на 2019 рік.